Водія, якого слідство вважає винним у смертельній ДТП на трасі Одеса-Рені, відправили до СІЗО на 2 місяці. На такому запобіжному заході наполягав прокурор, адже обвинувачений вже має судимості і зараз перебуває на випробувальному терміні. Крім того, він перебував за кермом, не маючи водійських прав. Суд задовольнив клопотання прокурора, попри те, що у чоловіка на утриманні перебуває 6 неповнолітніх дітей. Наразі в нього зламані ноги, на засідання обвинуваченого привезли у кареті швидкої. Підозрюваний продовжить одужувати в одеській лікарні, але перебуватиме під конвоєм. Лише потім його доправлять у слідчий ізолятор. На теперішній час він не буде отримуватися у слідчому ізоляторі, а буде отримуватися у лікувальному закладі в Одеській обласній лікарні. До того часу, як він зможе пересуватися, після чого буде направлений до слідчого ізолятора. Сам підозрюваний шкодує, що вчинив страшну аварію. У своє виправдання заявляє, що намагався розійтись із зустрічною автівкою. Я не пам'ятаю, я їхав, мені шестерка на встречку пішла. Я почав виляти, все, більше я нічого не пам'ятаю. Я дуже сожалею. Мені жалко цієї дівчинки. Мама її умерла. Нагадаю, 31 січня на трасі Одеса-Рені сталося масштабне ДТП. Легкова автівка зіткнулася з маршрутним таксі «Кілія-Одеса». В результаті постраждали 14 осіб. Двоє загинули – жінка 40 років та 14-річна дівчина. Водію БМВ загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років.